Ремонту доріг не буде через акцію «За ремонт доріг». Міський голова Дніпра Борис Філатов скасував реконструкцію вулиць Солончакової та Вітчизняної, бо місцеві перекрили рух транспорту. Таким чином люди хотіли звернути увагу влади на стан покриття. У ситуації розбиралась Олена Кузьменко. Перехрестя Солончакової та Вітчизняної. По цим вулицям постійно рухається громадський транспорт та вантажівки. Деякі водії, аби оминути ями, виїжджають на бордюр і рухаються по зустрічній смузі. Ями глибиною більше як 20 сантиметрів. Водії скаржаться, колеса такої дороги не витримують. Далі проїхати невозможно. Там постійно машини ламаються. Колеса отпадают в прямом смысле этого слова. Особенно, когда дождь пройдет, водой залито. Ну, это нереально. Лично был свидетелем много раз, даже грузовые машины там застряют. Дорога эта не ремонтируется уже, наверное, больше полугода. И в таком состоянии. Тут ездить совсем не... А в ту сторону ездить вообще невозможно. И лишь одиниці водіїв діряву дорогу сприймають с гумором. Прекрасно, будет тише ездить. Все буде добре, менше аварійності. У суботу мешканці вулиці Солончакової вийшли на мітинг, перекрили проїзд і вимагали залатати ями. Кожні 15 хвилин йде гружена фура. Коли йде фура по ямам, з цієї ближчі дома лопаються фундаменти, розумієте? Дуже великі проблеми. Куча ям, ну просто невозможно перейти дорогу. Реакція влади була неочікуваною. Міський голова заявив, що мітинг був замовлений, а дорогу і так збирались ремонтувати. Дав розпорядження дорожну техніку з вулиці Солончакової брати взагалі. Ні мер, ні ісполком міського совєту не буде піддаватися ні на малейший шантаж. Коли люди перекривають дороги, особливо не пропускають інших, або не пропускають скорої допомоги, то насправді це ніякого не... Політична боротьба або ніякого бажання стояти інтереси своєї вулиці, своїх сусідів, а це просто дикость. Мешканці з мером не згодні. В смислі заказної. Просто вже у людей нет терпіння вот так от їздити в маршрутках. По поводу скорої допомоги, це лож. Її пропустили буквально одразу. Про запланований ремонт вулиці Солончакової нагадує лише подекуди зрізаний асфальт. Понедельник они прошли туда вот до Копра, и потом, я так понял, что пришла команда, и они тихошечко уехали отсюда. Міський голова заявив, свого рішення не змінить і ремонту не дозволить. Можливо, передумає у серпні, а можливо і ні. Олена Кузьменко, Поліна Вегера, Богдан Пападін. Деталі.